Вже 23-й раз у Дніпропетровську лунатимуть різдвяні піснеспіви. Фестиваль «Від Різдва до Різдва» стартує 22 січня в театрі імені Горького і триватиме 3 дні. Цього року виконати духовну музику приїдуть 53 хорових колективи із 7 міст України. Всі бажаючі зможуть приєднатись до дійства абсолютно безкоштовно. В п'ятницю начало в 16:00. В субботу у нас в 12:00 конкурсное прослушивание и в воскресенье в 12:00 гала-концерт победителей и лауреатов и торжественное награждение.